Время погранично-таможенный контроль проходят пассажиры поезда Курск-Харьков. Так значит, с Курска едете, так, гражданка Воронина? Да, да, сынок. Зброя, наркотики. Ой, зачем мне это, сынок? Валюта, коштовності. Ой, упаси Бог. Може, якісь заборонені медичні препарати везете? Лікарствам не довіряю, тільки травками лічу. Ох, у мене ще травки. Ох. Травками? Ой, травок у мене. Я ж тобі казав, Богдане. Давай викликати експертів. Коли в нас є підозра, що препарати мають наркотичний склад, то ми одразу викликаємо експертів. Але коли то явно видно, що то є наркотики, ми усе намагаємося вирішити на місці. Та нащо ті експерти? Після них нічого не залишається. Тримай. Ах, зараз ми перевіримо, що то за лічебні є травки. Натуральні є, так. Натуральні є. Пішли в коридор. А, добре. Угу. У мене такий досвід, що я одразу можу визначити, хороша це трава чи бутер якийсь. Ну, наркотики це чи ні? На пограничной станции проходит экспертиза подозрительных веществ растительного происхождения. Эксперты зараз на выезде, то мы сняли цього пасажира з потягу до прибуття експертів. Якщо виявиться, що в її гербарії є якісь травки, якісь червоної книги, то їй світить великий штраф. Йо, а скоріш за все так воно є, бо такої трави ми давно вже не бачили. Так, що то є? Полинь, чинок. Полинь. Полинь. Точно полинь? Полинь, полинь. Зараз перевіримо. Реально полинь. Полинь. Ой-ой. Ой, яка гидота. Що це таке? Чебрец. А кашля хорошо помогає. Кашля, давай. Давай. Сынок. Почекайте, почекайте. Ми ж казали, помагає від кашлю. Ну так його в чай надо. Чесно кажучи, треба було одразу викликати експертів. Партія травок у бабці виявилась така велика, що ми з Богданом вдвох не зможемо її протестувати. Хоча в молодості ми тестували ще й більші партії. Ми коли служили в Казахстані... А, це ні, це не треба було казати. Добре. Ой. Так, давай, Богдане, нам ще іван-чай перевіряти. А ну його нафіг, хай експерти кашляють. А на пограничной станции Орест Яцечко и Богдан Пиндюра разбираются с подозрительными пассажирами. Так, а что то е? Полынь. И в тебе полынь? Я у бабушки купил. Скоріше за все, цей пасажир сказав правду. Він же бачив, як ми зняли пасажира з потягу. Тому йому нема сенсу брехати. А у нас немає підстав для його затримки. Хотите, тестируйте. Та ну і нафіг ту полинь. Ось так. Щасливої дороги. Welcome Ukraine. До побачення. Так, що нам з вами робити? Рабочая смена подходит к концу, и работники железной дороги спешат закончить все дела, чтобы завтра снова встретиться с жителями и гостями путевой страны. На пограничную станцию пришли результаты экспертизы. Среди обычных лекарственных растений действительно оказалось два пакета с марихуаной. Так, бабцю, зізнавайтесь, до кого зелье везли? Мусорам только не звоните. Давайте так договоримся. Если тебе понравилось это видео, лайкай, комментируй, отправляй друзьям. Ну и не забудь подписаться на наш канал. Все, я поехал.